Судя по тому, что... Пролетів російський Іскандер і зробив таку велику діру. Тут колись був гараж, це цілком цивільний об'єкт був. Я не знаю, що вони тут намагалися знайти. Мабуть, новий вхід у метро планували зробити. Тепер тут немає гаража, постраждали виключно цивільні об'єкти. Я так розумію, полетіли осколки, та пожарні врятували будівлю, але дві кімнати, на жаль, вигоріли цілком. У день нікого не буває. Всі, хто тут мешкав, вони приїхали у більш безпечну частину нашої країни. Тому